Шановні колеги, ну давайте поговоримо все ж таки про таку жінку, яких дуже багато буває у нас з вами на прийомі, і у терапевтів, у кардіологів, сімейних лікарів, яка в предменопаузі. Але вона цього ще не знає, вона ще не розуміє. Але ми з вами вже починаємо розуміти, що всі ці якісь там скарги, які вона каже, що це то є проблеми предменопаузи. Ну і жила, була на світі така дівчинка. Ну, вона була така дуже гарна спочатку, слухалася маму і тату. Але мама в неї на фронті, коли була, то вона грала і вона виступала перед бійцями. В неї вже був такий талант, вона вже спілкувалася, були в неї зрителі, вона вже була така артистка, мати. А потім цю дівчинку, це була така, ну, гадала мати, що буде краще для дівчинки, і вона мріяла, що вона навчалася грати на піаніно, на фортепіано вона грала. Ну, добре, дівчинка навчалася, було все добре, йшла, навчалася дуже добре. Потім така молода жіночка вирісла, а потім, ну, трошечки пляжа має бути, теж таке життя собі було. Але потім ось така жінка. Ось така жінка, яка спочатку вона була така струнка, вона розвивалася, все в неї добре відбувалося, але потім трошки пішло, ну не все так воно пішло, як воно мало бути, тому що така професія в неї була, трошки алкоголь, трошки цигарки, трошки там ще чогось, і там трошки багато в неї було заміжжя, чоловіків, і ось ми бачимо отаку жінку. Ми бачимо жінку, вона ще в предменопаузі, але вона з метаболічним синдромом. І з тою такою стрункою дівчинки ми бачимо отаку жінку. Ми її пам'ятаємо з вами. І тут зараз все в неї добре. Вона зараз якраз в журі, вона голова журі, вона багато їсть, багато п'є, все класно, і вона підходить до предменопаузального віку. А що таке метаболічний синдром? Шановні колеги, ми всі пам'ятаємо, да, що це якраз більш за все важливе – це наша талія. А наша талія у жінок 80 і менше, у європейських жінок, а 94 у чоловіків менше. І плюс – це буде абдомінальне ожиріння, але плюс – два з інших факторів. Які? Підвищений рівень тригліцеридів, більше ніж 1,7, але необхідність специфічного лікування для даної ліпідної аномалії. Знижений рівень ліпопротеїдів високої щільності у жінок менше ніж 1,3 мілімоль. Ну, менше, ніж єдиниця. Але необхідність специфічного лікування для такої жінки – гіпертензія більше ніж 130 на 85, або факт лікування рання вже гіпертензії, вона вже приймає медикаментозну терапію. І підвищений точковий рівень глюкози більше ніж 5,6 мілімоль, або вже є цукровий діабет. Ну, от механізм кардіоваскулярного ризику обумовлений інсулінорезистентністю і станом печінки. Тому що інсулінорезистентність дуже пов'язана з неалкогольною жировою хворобою печінки. Розвивається резистентність до інсуліну, гіперінсулінемія, артеріальна гіпертензія, підвищений рівень тригліцеридів і зменшення ліпопротеїдів високої щільності. Ну, ми бачимо з вами ось неалкогольна жирова хвороба печінки і підвищення ваги, ожиріння, цукровий діабет другого типу, дислепідемія, метаболічний синдром, інсулінорезистентність, підвищення рівня сечової кислоти, захворювання нирок, гомоцистеїн підвищена, зменшення рівня вітаміну D. Крім того, гомостатичні фактори і фібринолі, свертуюча, антисвертуюча система крові, зменшення. І ось у цієї жінки, яку ми з вами бачили, да, в предменопаузі з метаболічним синдромом, що відбулося? В 2007 році пластична хірургія.
В 2009 році пластична хірургія, сепсіс. В 2006 році цукровий діабет тип 2. Ну, ось ми бачимо Аллу Пугачову, відому артистку Аллу Пугачову, яка все почалося з цукрового діабету в 2006 році. І ця жінка якраз вже перед менопаузою, вже може починатися скоро менопауза. Але в 2006 році, в 57 років, коли їй було, стентування коронарних артерій. 2007 рік. Стентування коронарних артерій в 58-му році. 2010 рік. Вже 60 років, вже менопауза, вже постменопауза. І в 2010 році операція аорта коронарного шунтування. Ну, давайте розчитаємо кардіоваскулярний ризик цієї хворої. Ми бачимо з вами, що якщо навіть ми візьмемо її всі дані, навіть тільки 140 на, там, на, скільки, на 90, на 80 ми візьмемо її артеріальний тиск, який, а вже ж в неї був, так, і ми бачимо 15%, 15% в неї кардіоваскулярний ризик. Але вона палить, але є такі порушення все ж таки в харчуванні, і тому вона отримала, на жаль, те, що отримала ця жінка. І так, менопауза та ризик ішемічної хвороби серця. Ми бачимо з вами, що відсутність фізичної активності, змінення настроєння, ожиріння, а крім того, зниження рівня естрогенів в менопаузальному періоді. Це розвивається вісцеральне ожиріння, дислепідемія, підвищення ліпопротеїдів низької щільності, зниження ліпопротеїдів високої щільності, підвищення рівня тригліцеридів, розвиток інсулінорезистентності, підвищення артеріального тиску, хронічне запалення. Все це призводить до розвитку атеросклерозу, до ішемічної хвороби серця, до інсульту. Але якщо зниження рівня естрогенів на судини, то ми бачимо з вами активацію ренин-ангіотензинової системи, підвищення рівня ангіотензина 2, підвищення рівня ендотеліна 1 і зниження НО-синтетази. І все це призводить до оксидативного стресу, до проліферації клеток судин, запалення стенок судин, ригідність артерій, ендотеліальна дисфункція. І дуже часто сьогодні ми з вами говоримо, що у жінок розвивається якраз мікроваскулярна стенокардія. І чому вона розвивається? Вона розвивається в предменопаузі, в менопаузі у жінок, тому що розвивається мікроваскулярна дисфункція. Ендотеліальна дисфункція, мікроваскулярна дисфункція. І найчастіше ми це бачимо якраз у жінок. Ну і ось кардіометаболічні зміни після менопаузи. Якраз поганий сон, дефіцит естрогенів, генетичні наслідки, інсулінорезистентність, зниження відчуття вже насиченості пищі, холестерин, зниження ліпопротеїдів високої щільності, підвищення низької щільності, запалення. Ми все з вами бачимо якраз у наших хворих. Але сьогодні стає питання, чи можемо ми допомогти такій жінці? Чи можемо ми допомогти всі його вегетативні оцякі розлади, які вона відчуває в такому віці? Крім того, ми спостерігаємо з вами і порушення ритму, ми спостерігаємо з вами і порушення сну, і дислепідемію, підвищення артеріального тиску. Якраз все це відбувається. Дуже добре, що у нас є національний консенсус. Національний консенсус щодо ведення пацієнток у клімактерії. Що нам треба робити за цим національним консенсусом? Це мають робити і гінекологи, і сімейні лікарі, і кардіологи, тому що ми якраз працюємо з цими хворими. Коли до нас приходить така жінка, а мені дуже було цікаво, що один раз мені прислав гінеколог, я не знаю хто навіть, прислав одну жінку, але вона прийшла до мене того, що гінеколог їй призначив
приймати статини. І він призначив приймати статини і сказав, щоб вона пішла до кардіолога. Тому що відрелюгувати, аналізи здати і так далі. Розумієте? Тому це шана такому гінекологу, який ще тоді, коли ще не було цього національного консенсусу, але вже розуміла, що перш ніж допомагати або призначати менопаузальну гормональну терапію, або не призначати, або призначати препарати циміціфуги, це треба спочатку таку жінку дослідити. І ось тоді ми зробили обстеження, це було цікаво, що ця жінка, ну, вона курила, вона палила, вона трошки випивала, але вона займалася великим тенісом. І вона сказала, призначайте мені, що хочете, але я буду палити, тому що вона дуже хвилювалася, підвищена ваги, я буду палити, я буду займатися великим тенісом, їй вже було за 50, фізичне навантаження, це дуже велике, ви бачите, і я буду, ну, вести той образ життя, який мені подобається. Ну, будемо так казати, що вона була володарка дуже такого великого банку в Арменії. Але це не має значення, має значення, що цей гінеколог, вона дуже-дуже чутливо віднеслася до такої пацієнтки з таким анамнезом. І ми бачимо за цим національним консенсусом, треба, по-перше, оцінити наявність симптомів стенокардії. Чи є болі за грудиною або в ділянці серця. Якщо немає симптомів, оцініти рівень загального холестерину, оцініти рівень ліпопротеїну високої низької щільності, поміряти артеріальний тиск, випадки виявити анамнез, випадки ранньої ішемічної хвороби серця в сім'ї, чи палить така пацієнтка, зробити ультразвукову діагностику сонних артерій. Тільки за допомогою, за останніми даними, дислепідемії 19-го року, гайдлайнс Європейського товариства кардіологів, ми можемо визначити серцево-судинний ризик смерті від серцево-судинних захворювань за шкалою СКОРЕ. Після цього, якщо ми визначили з вами низький ризик, дуже добре, хай воно собі гінеколог там призначає і так далі. Менопаузальну гормональну терапію. А якщо високий серцево-судинний ризик, то треба таку хвору направити до кардіолога. А якщо хвора приходить і каже, що в неї є симптоми, щось там вона відчуває за грудиною, треба робити електрокардіограму. Треба робити навантажувальний тест. І якщо ми бачимо на ЕКГ, або є зубецьку, або позитивний результат навантажувального тесту, то знову відправляємо до кардіолога. Але питання, хто буде робити ЕКГ і навантажувальний тест? А вже ж це буде робити кардіолог, тому таку жінку потрібно відправляти до кардіолога відразу. А якщо на ЕКГ немає ні зубцяку, ні негативного результату, то хай вона собі йде до гінеколога і знову розбирається з гінекологом менопаузальну гормональну терапію. Який клінічний діагноз можна було поставити тоді Алі Пугачовій? Ну, я гадаю, що ви зі мною будете згодні. Якщо жінка три стентування, аортокоронарне шунтування, то це буде ішемічна хвороба серця, стенокардія напруги. Ну, може, зараз вже не буде третій функціональний клас, може, це буде вже тільки дифузний кардіосклероз, дай Боже, тому що було вже стентування і аортокоронарне шунтування, реваскуляризація міокарду. Такої жінки буде гіпертонічна хвороба, а вже і третьої степені, високого ризику, гіпертрофія лівого шлуночка, метаболічний синдром у такої жіночки, серцева недостатність 2А, по Нью-Йоркській
коли робили аортокоронарне шунтування зі збереженою фракцією викиду. Скоріше за все, це була все ж таки неалкогольна жирова хвороба печінки, стеатогепатит, тому що в неї цукровий діабет, метаболічний синдром. Ну, ми не будемо вже, то була алкогольна, неалкогольна жирова хвороба печінки, але неалкогольна жирова хвороба печінки дуже часто у жінок зустрічається з цукровим діабетом. Це цукровий діабет, тип 2, стадія субкомпенсації. І ось ми бачимо з вами, що розвиток артеріальної гіпертензії та серцево-судинних проблем у жінок підвищує активність симпатичної нервової системи. І коли багато таких факторів, і ожиріння, і куріння, і стрес, і гіподінамія, високалорійна дієта, алкоголь, цукровий діабет, все це призводить до гіперактивності симпатичної нервової системи. І все це є факторами ризику серцево-судинних захворювань. І коли активація симпатичної нервової системи, коли це все жінка відчуває, на жаль, відчуває багато вегетативних отаких розладів, то всі ці розлади, ми бачимо з вами, вони якраз і призводять до активації симпатичної нервової системи, до гіпертрофії міокарда, до ішемії, до дисфункції ендотелія, порушення мікроциркуляції, артеріальна гіпертензія, атеросклероз, цукровий діабет, тромбоз. Але хочеться допомогти. Хочеться допомогти такої жінці, що ж їй робити, щоб не було активації симпатичної нервової системи. Що їй треба призначити? Ну, призначити метаболічну гормональну терапію. Але ми, давайте подивимося, які рекомендації у нас є. Рекомендації для прихронічному коронарному синдромі. Ми бачимо з вами, гормональна замісна терапія не рекомендована. Не рекомендована в постменопаузальному стані. І це клас 3 і рівень С. А що робити? Що робити? Як допомогти вегетативні синдроми? Як зробити все ж таки, щоб покращити життя, рівень життя? Як не довести до аортокоронарного шунтування в 60 років? І в нас є якраз репродуктивна ендокринологія, національна консультація, якраз і прописана. Препарати негормональної дії. Препарати циміцифуги рацемози. І ці препарати, вони що вони діють? Це клімадінон уно. Це рослинний лікарський засоб, який має естрогеноподібний ефект, який проявляє седативні властивості і також позитивно впливає на вегетативну нервову систему та психічний статус. 26% жінок під час менопаузи страждають порушенням сну. І лабільність артеріального тиску, і раннє пробуждення, нічне пробуждення. Якщо не лікувати, то це погіршення якості життя. Клімадінон, він підкреслює, що життя продовжується, що це дуже-дуже можна, ці вегетативні розлади, вони можуть пройти, і вони також проходять. І зменшується лабільність артеріального тиску, зменшується кількість епізодів пітливості, якраз ми бачимо з вами плацебо-контролюємо дослідження. Ми бачимо з вами приліви інтенсивні зменшуються на 80%. Урогенітальний, дуже важливо допомогти жінці з урогенітальними симптомами, тому що більшість жінок страждає в премінопаузі навіть 45 років, 50 років. Вони не розуміють, що відбувається, чому це відбувається. Починаються цистити, оці урогенітальні симптоми. І якщо їх не лікувати, якщо не допомагати, то навіть будуть розвиватися ускладнення. Тому дуже важливо звертати увагу на ці урогенітальні симптоми, на які жінка. Це не обов'язково відразу буде хронічний пієлонефрит, але якщо не лікувати, то може бути все, що завгодно. Тому якраз клімадінон і зменшує оці урогенітальні симптоми. Ну, вплив на вазомоторні симптоми, зменшення частоту приливів якраз –
на костне ремоделювання. Ми знаємо з вами, що підвищуються, на жаль, переломи, підвищуються у жінок в постменопаузі, підвищуються переломи. І це підтверджує противно-резорбційна дія препарату. Але ми не можемо призначати Алі Пугачовій, такої жінці, ми не можемо менопаузальну гормональну терапію таким жінкам, розумієте, з ішемічною хворобою серця. Це хараб, це не може бути. Тому якраз препарати циміціфуги якраз і допомагає нам. Ну, давайте подивимося в 21 рік гайдлайнс кардіоваскуляр превеншн, профілактика серцево-судинних захворювань. Що нам треба робити? Нам треба робити, щоб наші пацієнти відмовились від паління. Здоровий спосіб життя – це клас перший. Крім того, ліпопротеїди низької щільності, зниження на 50%, або щоб досягли з 1,8 мілімоль. А якщо дуже високого ризику, то 1,4 мілімоль. Крім того, антитромботична терапія. Крім того, систолічний артеріальний тиск від 140 до 130, якщо переноситься. Це перший крок. Другий крок. Посилення лікування базується на 10-річному ризику серцево-судинних захворювань за скоре 2. Ризик серцево-судинних захворювань протягом життя та користі від лікування, супутніх захворювань, стареча астенія, подобання пацієнтів. І дуже важливо, щоб ми з вами якраз ліпопротеїди низької щільності 1,4 мілімоль. Крім того, подвійна антиагрегантна терапія може бути, ну, приклад прийому і нових препаратів, які можуть застосовуватися при ішемічній хворобі серця, які сьогодні досліджуються, наприклад, колхіцин. Ми вже з вами говорили на цю тему. А якщо хвора, як Алла Пугачова, ще й з цукровим діабетом, то ми бачимо з вами дуже важливий контроль глюкованого гемоглобіну, що був менше, ніж 7%. Це клас перший. А крім того, додаткові цілі профілактики рекомендуються. Зменшення рівня ліпопротеїдів низької щільності. Ну, як для Алли Пугачової, то, звісно, 1,4 мілімоль на літр. Шановні колеги, треба призначати статини. Ось як я зараз якраз розповідав Сергій Миколаївич, да, що треба призначати статини, але для Алли Пугачової дуже важливий вплив на печінку, тому що вже є алкогольна, неалкогольна жирова хвороба печінки, вже є, і тому треба вибрати такий статин, елімінація якого йде через нирки, а не через системи П450. І такий статин у нас є, і це є якраз розувастатин, який має мінімальний вплив на ферменти печінки та м'язову тканину. Ну, на мій погляд, щоб довести, що який статин впливає на розвиток, зменшує це атеросклероз, реально, дійсно, це не тільки рівень ліпопротеїдів низької щільності і досліджувати потрібної високої щільності, а дуже важливо звертати увагу якраз на об'єм атероми. Ми фізично можемо з вами побачити, що зменшення об'єму атерому відбувається. І ось в цьому дослідженні якраз, і ми бачимо з вами на розувастатині 2006 році, об'єм атероми зменшився. Ну, крім того, в дослідженні Stellar зниження ліпопротеїдів низької щільності під впливом різних статинів, якраз під різним розувастатином найбільше зниження. Ми бачимо з вами біоеквівалентність превентера, розувастатин дарниця у порівнянні з брендом. Ми якраз з вами бачимо, що, беріть, що Крестор і превентер якраз у порівнянні з брендом, ми бачимо препарат превентер якраз повністю відповідає біоеквівалентність до препарату, до бренда препарата Крестор. Ну, от обстеження хворості з остеогепатитом. Ну, перш за все, ми обов'язково, коли бачимо підвищення АСТ-АЛТ, дослідити,
гепатит Б, гепатит С, гепатит Д, гепатит І. І, а вже ж дослідити загальний білок відношення альбуміни глобуліна. Ну і от ми бачимо, що також є, відбувається. Все норми, гепатитів немає вірусних, але є все ж таки у нас підвищення АЛТ, АСТ. Як лікувати? Як лікувати неалкогольну жирову хворобу печінки? Шановні колеги, у нас є багато таких, от ми бачимо з вами, European Heart Journal, досліджень, які показують, як кардіоміоцит експрес, як є ферсеноїд X-рецептор. І якраз от цей ферсеноїд X-рецептор, він впливає на ішемію міокарда, на реперфузіонну пріреперфузіонної терапії. Ми бачимо з вами всі ці процеси, і дуже важливо, що рецептори жовчних кислот, він якраз і є рецептором жовчної кислоти, і якраз він експресується в печені, в кишковдикі, і якраз ці жовчні кислоти, вони зменшують удалення холестерину, 7-альфа-гідроксилази відбувається за допомогою жовчних кислот із холестерина, зменшується рівень холестерину. Тому, коли ми з вами додаємо урсодексахолівну кислоту, препарати жовчної кислоти, то таким чином ми якраз зменшуємо з вами рівень холестерина в печінці і розвиток атеросклерозу. Тому якраз при неалкогольній жировій хворобі печінки, коли ми додаємо таким хворим з ішемічною хворобою серця додатково до статинів, ми додаємо препарати урсодексахолівої кислоти, а в даному випадку це був якраз урсохол фірми Дарниця. І таким чином ми з вами якраз на дві ланки впливаємо, і такі, ми бачимо з вами, що лікування хворою 72 роки, вона має приймати обов'язково бета-блокатор, ацетилсаліцилову кислоту, інгібітор АПФ, урсохол, жовчну кислоту, урсодексахолівну кислоту, урсохол фірми Дарниця, превентер, розувастатін обов'язково, і інгібітор НЗКТ-2. Але питання про клімадінон. Чи потрібно? А клімадінон? Шановні колеги, клімадінон обов'язково приймати і призначати нашим хворим, навіть коли тільки з'являються перші якісь розлади, урогенітальні розлади, вегетативні розлади, їх треба призначати. І далі така хвора має приймати якраз клімадінон, препарат цимітіфуги для зменшення всіх цих розладів. Я розумію, що сьогодні після такого лікування інтенсивної реваскуляризації, яку перенесла Алла Борисівна, а вже ж вона приймає інтенсивну терапію. Але для таких пацієнток ми бачимо з вами, що отака базова терапія, яка призначена, і обов'язково має бути клімадінон для зменшення якраз оцих вегетативних і урогенітальних розладів, які є у жінки в премінопаузі, в менопаузі і в постменопаузі.